Ось так підірвали 500-кілограмову авіаційну бомбу Другої світової. Внимание всем! Подрывная! Огонь! Нічого нема. Не спрацює. До ДСНСників звернулися мисливці за металом, які у лісі поблизу села Зарічани наткнулися на підозрілий великий предмет. Знахідкою виявилася 500-кілограмова авіаційна бомба часів Другої світової війни. У випадку, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет будь-якого вигляду, розміру, будь ласка, не підходьте, не чіпайте його. Перше, що ви маєте зробити, це максимально обмежити доступ до цього місця, до цього предмету, унеможливити доступ тих, хто вас оточить, тих, хто поряд з вами особисто, і зразу ж зателефонувати на телефон 101. Боєприпас ліквідували на місці, де його виявили. Вивезення на спецмайданчик не знадобилося. Після знешкодження на місці згадки про попередню війну лишилася тільки воронка. Юлія Колтак, Тетяна Ткач, Вісті.